Всім привіт! 15 березня 2021 рік. Я на балконі, тут прохолодно, починає розпускатися у мене моя пеларгонія. 20 березня розпускається моя королівська пеларгонія. Вона має дуже яскравий колір квіточок. Розмір однієї квіточки приблизно 6 см. Розмір усього суцвіття приблизно 8-9 см. У неї ще є там багато бутонів. І я чекаю повного розпуску. Зараз виглядає ось так. Емоції мене переповнюють. Це моя улюблена королівська пеларгонія. Я її собі придбала на день народження. У минулому році дуже багато розмножувала, подарувала своїй хрещенній, бабусі. В цьому році я пеларгонії взагалі не розмножую. Кущик підв'язаний, тому що він розлогий. А стоїть зараз на підвіконні, і тут йому трохи тіснувато. Ось так. Тому і підв'язала, щоб листочками не впирався в саме скло. Вікно відкривається на провітрювання, тому для того, щоб її листячко не померзло, я їх трошки підв'язала.